Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Більше 350 мільйонів гривень цьогоріч виділять на освітню сферу. На Тернопільщині передепідеміологічна ситуація захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Учасники молодіжного товариства студентів-католиків «Обнова» зустріли різдвяні свята на Східній Україні. Вже цього року в Україні може бути створений банк реконструкції та розвитку, переконаний прем'єр-міністр. На цьому він наголосив під час зустрічі з вітчизняними вченими-економістами. Створення агентства з підтримки експорту та визначення ключових питань стратегії розвитку української економіки – також теми нинішньої зустрічі глави уряду з економістами. Докладно – далі. Україна увійшла в 2013 рік з реалістичним бюджетом, який передбачає економічний розвиток та підвищення соціальних виплат, переконаний прем'єр-міністр. Також Микола Азаров вважає, цього року Україна має можливість створити банк реконструкції та розвитку. Ця структура опікуватиметься кредитуванням експортерів і великих інфраструктурних проєктів, що своєю чергою дасть додатковий поштовх розвитку в економіці. Нинішнього року, вважає прем'єр, необхідно вирішити питання щодо створення агентства з підтримки експорту. Мы с вами говорили, я вот внимательно читал предложение института вашего, Валерий Михайлович, по созданию, например, банка реконструкции развития. Актуальна для нас тема? Чрезвычайно актуальна. Могли бы мы в 2013 году решить эту проблему? Могли. Від Нацбанку Микола Азаров очікує на зміни в монетарній політиці. Економіка, на думку головного урядовця, має бути забезпечена доступними кредитами та зниженими процентними ставками по них. Як приклад, прем'єр навів нововведення свого японського колеги. От я на прем'єрі високорозвитої країни сказав, наскільки важна составляюча економічної політики, монетарна політика. Вона є в многом определяющей для економічного росту. Наразі, наголошує головний урядовець, увага влади зосереджена на розвиткові внутрішнього ринку України, а саме у заміщенні певної частки імпорту продукції вітчизняного виробництва. Це дозволить стабілізувати платіжний баланс, вважає Микола Азаров, і як приклад наводить м'ясний ринок України. Каже, потрібно працювати над збільшенням споживання м'яса власного виробництва. Прем'єр-міністр висловив сподівання, що провідні вітчизняні економісти не забаряться з пропозиціями щодо поліпшення ситуації на українському внутрішньому ринку. До новин краю. Більше 350 мільйонів гривень цьогоріч виділять на освітню сферу. Про це йшлося сьогодні на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки, молодіжної політики, спорту, туризму та курортно-рекреаційної діяльності обласної ради. Обсяг бюджету 2013 року дозволяє забезпечити основні видатки – заробітну плату, оплату енергоносіїв, стипендії, харчування. Виділено кошти і на утримання дітей у школах-інтернатах. По обласному бюджету нам за рахунок коштів, які пораховані по формальному розрахунку, вдалося забезпечити практично всі захищені статті видатків. Це заробітна плата, енергоносії, стипендії, харчування дітей в спецшколах-інтернатах. Тобто обсяг бюджету дозволяє нам це зробити. Крім цього, більше як 2,6 мільйона гривень за рахунок цього ресурсу виділено спрямовано на капітальні видатки, тобто на бюджет розвитку. В попередні роки нам цього не вдавалося робити, оскільки ми тільки могли забезпечувати захищені статті видатків. Якщо в цифровому виразі, то можна порівняти так: 260 мільйонів у 2012 році і 285 мільйонів у 2013 році. Тобто ріст по загальному фонду більше 25 мільйонів гривень. Заклади профтехосвіти теж забезпечені всіма захищеними статтями видатків і є
кошти на бюджет розвитку, на ремонт гуртожитків, навчальних корпусів, оновлення матеріально-технічної бази. Слід зауважити, що спецфонд закладів освіти, спеціальний фонд, це, будемо говорити так, зароблені кошти закладів освіти, в основному це навчальні заклади, складає більше 20 мільйонів гривень. Таким чином, якщо підсумувати загальний і спеціальний фонд, то в цілому на установи освіти, які утримуються за рахунок коштів обласного бюджету, буде спрямовано 300 мільйонів гривень. Додатковий бюджетний запит, який подав розголовний розпорядник, є прохання додати 6,5 мільйонів на капітальні видатки. Ми це питання теж будемо вирішувати, але вже в процесі виконання обласного бюджету, оскільки в нас є інші галузі, в яких ми додавали гроші на захищені статті видатків. Тобто, підсумовуючи, я хочу сказати, що задовольняє і установи, і головного розпорядника коштів бюджет 2013 року. Житло для молодих тернопільських сімей доступне завдяки 5 програмам кредитування, розповідають у Тернопільському регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Квартирне питання переважно наші молоді краяни вирішували у 2012 році через програму «Доступне житло», яку ще називають президентською, бо реалізовується в рамках соціальної ініціативи глави держави. Деталі у сюжеті. У регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву задоволені. 26 сімей на Тернопільщині стали щасливими учасниками програми «Доступне житло», іменованою президентською. Програма здешевлення вартості іпотечних кредитів скористалася станом на сьогодні 26 сімей, котрі вже оформили, отримали кредит і кошти вже оплачені будівельним організаціям за придбані квартири. Тернополяни, яких ми зустріли у місті, про програму «Доступне житло» чули, але не вірять, що нею можуть скористатися усі бажаючі. Чи чули ви про таку програму «Доступне житло», коли людям молодим дають кредит, в кредит чули. Житло? Чули. Кількість років 25 і під малий відсоток. Чули, чи хотіли б ви скористатися цією програмою і чи реально зараз придбати квартиру в кредит, зокрема молодіжний кредит? За допомогою держави, як ви думаєте? За допомогою держави? Ні. Нереально. Тобто, коли кредит, частину кредиту гасить держава? Ну, але термін кредитування досить великий. І відсотки там теж, якщо перший внесок там теж великий, просто той дуже довгий термін. Воно не дуже є вигідно. Взагалі-то я чула про цю програму, але, наскільки мені розповідали, дуже малій кількості сімей є насправді доступне це житло. І там ще є спеціальні умови, які потрібно виконати. І, мабуть, мала дуже сума коштів виділяється, зокрема, на нашу область, на Тернопіль. Тому, мені здається, якщо воно і є доступним, то дуже невеличкі кількості, а по-друге, є значні перерви фінансування цієї програми. Я чув, але чув, що вона буксує. Буксує чому? Як? Ну, дуже мала ймовірність отримати, попасти в цю програму. Щось 3000 сімей чи щось таке, я чув, тільки змогли скористатися з цієї програми. Для багатьох перший внесок не посильний. Крім того, чітко не визначено, що має бути компенсація процентів. А для людини тільки 3%, то дуже-дуже складно. Я думаю, молодим людям треба працювати, а не битися за якісь соціальні пільги. Вийдуть на пенсію, тоді можна вже добиватися чогось. Я не вірю в молодіжний кредит. З нового року придбати житло в рамках програми «Доступне житло» зможуть більше наших краян, каже Андрій Козак. Та я думаю, що всіх бажаючих в Тернополі готові прокредитувати, і ще кошти залишаться. Тобто, говорячи про 300 мільйонів в державному бюджеті, як я вже казав, що цього достатньо буде на приблизно на 12-15 тисяч сімей по Україні, то 500-600 сімей для Тернополя, будь ласка. Умови кредитування програми «Доступне житло», платоспроможність сім'ї, перший внесок – не менше 25% від вартості житла.
Платоспроможність рахується конкретним банком в конкретному випадку індивідуально, тому що різні квартири, різні суми кредитів, різні перші внески, але йде мова про те, що після сплати кредиту в сім'ї повинні залишитися кошти в розрахунку мінімального прожиткового рівня, встановленого державою, на кожного члена сім'ї. Перший внесок зарахувати кошти, якщо вартість квартир більша, ніж нормативна, а у нас дуже, дуже багато таких випадків, і постанови Кабінету міністрів і продуктами банків дозволено, що якщо сім'я має змогу надати інше житло в заставу на час будівництва цього житла, то перший внесок можна зменшити до 10%. Окрім програми «Доступне житло», в області діють ще 4 програми молодіжного кредитування. Про умови їх можна дізнатися. Тернопільське регіональне управління знаходиться за адресою міста Тернопіль, проспект Степана Бандери, 34, другий поверх. І консультації у нас надаються щодня, крім середи і вихідних, з 9 до 13. Ну, але ми готові прийняти в робочі дні в будь-який час. Ситуацію із захворюваністю на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції в області спеціалісти оцінюють як передепідеміологічну. Попри те, що в Україні фіксують поодинокі випадки грипу, а у США стан із цією хворобою вже назвали надзвичайним, епідеміологи заспокоюють – росту захворюваності в нашій області не спостерігають. 2012 рік область пережила без епідемій. За перший тиждень січня нового року на Тернопільщині захворіло 1394 особи, більша частина з яких – діти. Майже сотню недужих госпіталізували. В січні традиційно спостерігаємо зниження захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Зниження маємо на 41%. Це традиційно люди святкують різдвяні, новорічні свята, менше звертаються за медичною допомогою. Більшості хворим ставлять діагноз гостра респіраторно-вірусна інфекція. Випадки грипу одиничні. Їх визначають лише після лабораторного аналізу. За весь епідсезон є виділення ГРВІ, це переважають аденовіруси, риносенсіціальний вірус, парагрип, ну, є виділені вірус грипу А і Б. Жителям області фахівці радять щеплення. На їхню думку, це найнадійніший захист від хвороби. Продовжується щеплення проти грипу. Станом на сьогодні по області щеплено 10394 особи. Побічних реакцій від щеплення не спостерігається. Єдине застереження – перед вакцинуванням обов'язково проконсультуватися з лікарем. Ріст захворюваності прогнозують вже на лютий. Щодня у травмпункт Тернопільської комунальної міської лікарні швидкої допомоги звертається від 10 до 20 пацієнтів, що травмуються на вулиці. Коли під ногами слизько, не варто поспішати. Часто ціна неуважності, місяці реабілітації та чималі кошти. Про це Валентина Павлишин. Пацієнти лікарні швидкої допомоги пригадують такі обставини, за якими отримали травми. Поспішав до Тесі на день народження. Та й так нога поскользнулася, та, як то кажуть, поскользнувся, упав, очнувся, гіпс, та й все. Найчастіше зимою отримують травми гомілково-ступневого суглобу. Часто, щоб не впасти, машинально витягують вперед руку, тоді отримують переломи передпліччя та ліктьового суглобу. Найсерйозніша травма для людей похилого віку – перелом шийки стегна. Навіть за самих благоприємних обставин такий перелом лікується на протязі 2-3 місяців. От. Потім йде ще реабілітація, і в результаті пацієнт на лікування і відновлення в середньому затрачає до півроку. Тамара Табурда цієї зими травмувалася двічі. Усі свята провела у лікарні. Каже, лікування не дешеве. Вже витратила понад 6 тисяч гривень. 2 числа грудня я зламала руку біля збруча, впала на дорозі. Тільки зняли мені гіпс, через 2 неділі наложили мені бандаж. І я 30-го числа йшла там йти де мандарини на базарі. Коротше, я там беру і падаю. Там дуже-дуже слизько. Нічого не посипається, нічого не робиться. Хто би це мав робити? Хто має? Або я не знаю, хто керує ринком, або міська рада повинна впливати на то все, я не знаю. Там таке ми йшли, такі от яма на ямі. І дуже обережно знайшли, вона не посипана, нічого. Географію травм простежити нескладно. Найнебезпечніший, за словами травматологів, район центрального міського ринку.
пацієнтів найбільше було з травмами, які отримували на цьому участку біля вулиці Острозького, якщо йти від універмагу в район вулиці Шептицького. От на цій ділянці, на тротуарі завжди було слизько, завжди було обледеніння, і найбільше звернень ми по травмпункту мали якраз з цієї ділянки. А в останні роки, от десь як вже в Тернополі зробили там перший проєкт підігріву тротуару, то до нас з цієї вулиці вже до нас з травмами практично немає звернень. За словами хворих, щодня їм доводиться пристосовуватись до побутових незручностей, таких як відсутність поручнів та надто високий кут нахилу пандусу. Гірку, що веде до травмпункту, і здоровим подолати важко. Виходу другого нема, другої дороги немає, мусиш ти себе помаленьку, потихесенько і так іде. А як же ж хворій людині тут піднятися? Так і помаленьку мусимо, бо іначе, а що ж ми зробимо? Нічого не зробимо. Будьте уважними на вулиці, не наздоганяйте транспорт. Ліпше почекати 5 хвилин наступну маршрутку, ніж перебути півроку одужання на лікарняному ліжку. Пенсіонерку, яка зникла перед святим вечором, кілька днів розшукувала міліція. З холодної пастки визволити жінку допоміг службовий собака. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Літня жителька Копичинець зникла напередодні свят вечора. Всі – зять, вона, старий і син – і так пішли всі туди, так от, лісом трохи, і так аж додому. Я кажу, якщо вже, то зривайте замок. Може, вона там, де вже не жива, защепнулася з середини, через вікно залізла, і може вже там не жива, чи хто знає, що там. Три доби рідні самостійно розшукували пенсіонерку та, зрештою, звернулись за допомогою до міліціонерів. Подзвонила я в Гусятин, правда, вони так оперативно зреагували, що навіть, може, до години часу навіть не приїхав участковий якийсь молодий такий. Приїхав, почав питати, то він зразу подзвонив в Гусятин. І я знаю, може, навіть не до години часу не приїхала вже група. Діяти потрібно було швидко та ефективно, адже час спливав, а на вулиці ставало все холодніше. Тож до пошукової операції були залучені майже усі співробітники Гусятинського райвідділу внутрішніх справ. Міліціонери опитали родичів та сусідів зниклої. І з'ясувалося, що востаннє пенсіонерку бачили у крамниці, де вона придбала буханку хліба. Куди далі пішла старенька, ніхто не знав. Здавалося, пошуки зайшли у глухий кут. Аж тут службова собака взяла слід. Зайшовши на подвір'я даного будинку, я дав понюхати речі потерпілої, де собака взяла слід і підвела до сусіднього будинку, нежилого будинку, ось цього, в який неможливо взагалі тут зайти, але я собаку через щілину запустив на обшук приміщення даного будинку, і з даного будинку собака подала мені голос. Тобто я зрозумів, що в даному приміщенні хтось є. Коли ми зайшли в дане приміщення, я виявив дану жінку, яку вже шукають 3 дні. Німецька вівчарка Берта допомагає правоохоронцям лише декілька місяців. За цей час вона стала вірним помічником та другом молодому інспектору-кінологу Андрію Семенчуку. От і цього разу напарники гідно впорались із нелегким завданням. Емілія Петрівна провела у порожній неопалюваній хаті пусті 4 доби. Там і зустріла своє 80-річчя. З їжі із собою мала лише буханець хліба, який і підтримував життя старенької. Як потрапила до своєї пастки, жінка пояснити не може. Каже, що чогось злякалася. Уже згодом вона розповіла, що на ніч ховалася до шафи, мовляв, всередині тепліше, а удень дрімала на старенькій канапі. Там її і знайшли міліціонери. Жінка вже й не сподівалася на порятунок, готувалась до найгіршого і її сім'я. Та доля, яка підготувала таке важке випробування для цієї сім'ї, була поблажливою. Там ніхто не зайшов, а тут вже бачу пес, і міліція. І все, і взяли, старайте, ходіть з нами. Медики оглянули постраждалу і не виявили у неї жодних ознак обмороження чи інших серйозних ушкоджень. А температура у ті дні опускалася до -7 градусів. Рідні пані Емілії надзвичайно вдячні правоохоронцям за допомогу. І вже подзвонили, що є. А я її питаю, чи жива. А він каже, що жива. Ну, слава Богу, дякую Господу Богу. І кажу і вам, що так якось то все оперативно, знаєте, скоро ще зробило. А вони мені кажуть, якби ще день пізніше подзвонили, то
вже була б і собака сліду не взяла. Сама пенсіонерка з посмішкою згадує своїх рятівників і запрошує їх у гості. Учасники молодіжного товариства студентів-католиків «Обнова» зустріли різдвяні свята на Східній Україні. Вони щойно повернулися і поділилися враженнями від поїздки із нашими кореспондентами. Вертепи, колядки, віншування – те, без чого не обходиться жодне святкування Різдва у нас, на Сході України – рідкість. Тернопільські обновляни вирішили це виправити. 15 учасників товариства провели різдвяні свята у Многопіллі Донецької області. Ми їхали і не знали, чого очікувати, а насправді люди дуже гарно відкликнулися. У нас були повні зали, оскільки ми не ходили по хатах, а виступали в приміщенні шкіл, клубів. Тобто туди приходили не тільки жителі того населеного пункту, а ще навіть з інших приїжджали. Тобто це такі як аншлаги були нашого вертепу. І люди нас радо вітали, дякували нам, і відгуки тільки позитивні. Також ми були ще в Амбросівській районній адміністрації і районній раді, де нас також дуже гарно прийняли. Ніхто нічого не очікував такого, що вертеп до них завітає. І коли ми поїхали до тих шкіл після них, то вони обдзвонили і казали, ані у вас були. Молодь спеціально підготувала різдвяний вертеп. Не обійшлося без жартів. Було таке, де цар в словах згадав шахтарів замість Теслі з коваля. Теслі з ковалями, а він сказав Теслі з шахтарями. Але, можливо, їх там зрозуміли. Ну, це таке з тим підтекстом було. Вони виступали навіть там, де не планували. Люди самі запрошували повіншувати. Колядували так багато, що ж захрипали. Вражені гостинністю і теплим прийомом обновляни планують вирушити у Донецьк і влітку. На Старий Новий рік у ніч із 13 на 14 січня у селі Горошова Борщівського району проходитиме щорічне фестивально-театралізоване дійство «Горошівська маланка», яке уже стало традиційним. Це карнавал в українських традиціях з елементами сучасного гумору та сатири. Один із відомих зимових святкових заходів в Україні. А на сьогодні у мене все. Гарного завершення дня. Бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами.